Цей перехідний період. Тут можна книжку, знаєте, псалтир видавати. Перехідним для об'єднаної територіальної громади можна назвати період після завершення місцевих виборів і до початку функціонування всіх її складових і ресурсів наповну, де юре і де-факто. І коли це станеться, залежить від багатьох чинників. На якому етапі переходу наразі знаходиться Городівська ОТГ, розповів нам її голова Іван Туряниця. Ну, по-перше, почнемо з того, що так на сьогоднішній час наша Мукачівська районна рада і не працює. Не змогла передати об'єкти на баланс територіальним громадам. Таким чином, фактично заблокувавши роботу закладів освіти району та інших установ соціального спрямування. Наш відділ відповідає і за культуру, і за бібліотеки, за будинок культури. У нас є в Горунді і клуби. Поки що я займаюся ними, тому що школи ми ще не прийняли. Чекаємо рішення районної ради. Ну і відповідно готуємо вже документи, щоб прийняти їх на баланс нашої громади. Да, десь ми підключили до основного договору адмінбудівлі старостинські округи і додатково возле обліку це будівлі школи, будівлі дошкільної освіти, будівлі бібліотеки, клубних установ і будинків культури. Тобто підписані, де виконкомом зобов'язано уповноважену особу за тендер, підписані угоди на придбання електрики, тому що у нас вільний ринок, на придбання газу. Разом з тим, згідно, так як у нас монополісти, це є розподіл газу і розподіл електрики, значить, те ж саме проведена процедура переговорна, підписані угоди на розподіл електрики, тобто ми і природнього газу, ми уникли відключення, ми уникли несанкціонованого відбору. Таким чином, зробивши внутрішні зміни не сильно відчутними для населення, Іван Туряниця провадить. На даний час вдалося затвердити положення про старостинські округи, призначити старост сіл та забезпечити територіальну доступність усіх жителів громади до адміністративних послуг. Уже в грудні у нас старостинські округи були підключені до системи ДРАЦА, тобто надання послуг народження, одруження, смерть, свідоцтва, довіреності, були виготовлені печатки, були виготовлені штампи, вхідна, вихідна реєстрація документації, у нас зняття з обліку, реєстрація права проживання людини, а разом із тим запускаємо центр надання адміністративних послуг. Самі ж місцеві розповідають, чи встигли вже відчути на собі якісь зміни після об'єднання, та кажуть про очікування. Ну, поки що трошки розгубленість, напевно, ми відчули, так? Що буде далі? Ну, я думаю, що позитивно буде хоча б в тому, що ми всі знаходимося тут компактно, ми комунікуємо, ми знаємо проблеми кожного закладу більше. Ну, тому я думаю, що все-таки позитив у цьому є. Зміни вже, звичайно, є, тому що повноваження і як депутатської ради, я вже сам бачу навіть по тому, який бюджет був до об'єднання і який безпосередньо тепер бюджет після об'єднання. Тому що ми вже прийняли відповідно свій бюджет, ми ще не повністю його розподілили, але тим не менше навіть на розвиток той самий набагато більше коштів залишається. Бюджет Городівської ОТГ на 2021 рік склав близько 63 мільйони гривень. Ну, на 2021 рік нам потрібно спочатку правильно перейти цей перехідний період. Я десь націляв наших депутатів, наших членів виконкому, та навіть і керівників наших установ, дошкільних, шкільних, лікарських амбулаторій, що параметри, тобто вхідні дані дохідної частини бюджету, в принципі, добрі. Але разом з тим працюємо, щоб два-три інвестори зайшли, ми би дуже цього хотіли. Голова Городівської ОТГ підкреслив, впродовж 2021-го націлені на співпрацю із Закарпатською ОДА та обласною радою по державних програмах. Сподіваються на співфінансування з ДФРР. Плани – відкриття нових шкільних майданчиків, упорядкування доріг, виклики, пільговий відпуск лікарських засобів, прийняття програми по поліпшенню соцзахисту «Турбота». Загалом, каже Іван Туряниця, разом з депутатським корпусом та апаратом виконкому працюватимуть над спільним знаменником – добробутом мешканців сіл Жнятино, Горунда, Страбачов.